коли працювати, а коли відпочивати, Євген Андріканич завжди вирішує сам. А все тому, що замість роботи в офісі обрав для себе фріланс. Свої навички та майстерність веб-розробник вирішив продавати на фрілансових біржах. Однак згодом, попри високі рейтинги на біржах, більшість часу почав присвячувати іншому напрямку – розвитку свого YouTube-каналу. Основний глядач – це, можна назвати, такі дві категорії. Ну, це всі початківці в IT, але їх можна розділити на дві категорії. Це молоді люди, наприклад, студенти, які вчаться в цьому напрямку і отримують інформацію з каналу як додаткову, або навіть основну, поряд з якоюсь програмою там університету. І також велика категорія – це люди, так скажемо, за 30, які, можливо, десь поступили колись на той факультет, або просто зрозуміли, що займаються справою, яка їм не до душі, і вирішили змінити професію на IT. Кількість переглядів Євген Андріканич набирає не хайпом. Контент YouTube-каналу «Фрілансер по життю» корисний, пізнавальний, навчальний. Коли мені пишуть, що там «Дякую, я знайшов або знайшла першу роботу», «Дякую, я там змінила своє життя», це є от той скарб, який дійсно заряджає так тебе робити. Головне для Євгена не просто створювати контент, а робити це якісно. І, як виявилось, його зусилля не були марними. Від Ютуба він вже отримав срібну кнопку, коли кількість підписників сягнула 100 тисяч. Ну, а зараз їх вже на 50 тисяч більше. Коли я починав, я взагалі нічого не знав про Ютуб. Скільки там можна заробляти, як це відбувається. Я ставив цілі значно менші, ніж зараз є. Ось. І коли виникла ідея ще в 17-му році, перше, це виникла вона після виступу мого там на місцевому мітапі, ну це як доповіді, так, і я там виступав з доповіддю фріланс або офіс, щось таке, і після цієї доповіді я зрозумів, що маю багато корисної інформації, не тільки технічної, але і про фріланс, і про те, як використовувати свій час. Ось, і саме тоді я зрозумів, що мені є чим поділитись з людьми. А нещодавно Євген запустив і україномовний YouTube-канал і назвав його IT-пристрасті. Треба якось розвивати цю нішу, і взагалі українськомовного контенту досить мало, і такого корисного ще менше. Ось, сукупність умов. Якось так склалося, я взяв і відкрив українськомовний канал, де проводжу інтерв'ю з різноманітними IT-спеціалістами. Ось, але це не комерційний проєкт точно. Успіх приходить лише тоді, коли займаєшся тим, що до душі. Головне кредо Євгена. Ну а тим, хто лише починає свій шлях, радить не зволікати ні хвилини, а стартувати прямо зараз. Ну що ж, особисто я дуже радий знайомству та бажаю вам гарного перегляду. Thank you.